Біля Кремінної, Сватового та Білогорівки тривають важкі бої. Про це повідомляє голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай в Етері 24-го. Додає, на Сватівсько-Кремінному напрямку рашисти не створили ударного угруповання. Але і техніку, і живу силу туди підвозять постійно. В лютому буде підходити до закінчення двомісячна підготовка от тих новомобілізованих росіян. І це вже буде не зовсім то гарматне м'ясо, яке було в нас там протягом останніх от півтора там місяця. Так, це не кадрові військові, але вони будуть навчені трішечки краще. Вагнерівці, зеки і свіжомобілізовані, яких одразу за тиждень, за два кидали в бій, то вони просто стримували. Якраз і дали можливість підготувати оту величезну кількість солдат, яких будуть протягом лютого вже завозити для того наступу, який вони планують.